Вітання, вітання. В ефірі «Гаряча лінія», я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії, точніше гостя, Ольга Олександрівна Чаленко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Добре. Ми не вперше з вами в цій студії, але запитання, про які далі йтиметься, вони все одно залишаються актуальними для багатьох наших громадян, на жаль, для дуже багатьох. Йдеться про державну допомогу у різних випадках для різних категорій населення. Розпочати я пропоную вам трошки докладніше про допомогу при народженні дитини. За яких умов вона надається, що для цього потрібно, які особливості? Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно народити дитину. Так, це перша умова, так, народження дитини. По-друге, якщо раніше громадяни здавали нам витяги з державного реєстру стану народження, то відтепер вже протягом декількох років для призначення зазначеного виду допомоги потрібно здати лише заяву на її призначення та копію свідоцтва про народження дитини. Хочу звернути увагу, що при заповненні заяви в управліннях соціального захисту населення обов'язково мати про собі оригінал свідоцтва про народження дитини, щоб дійсно ми бачили, наші працівники бачили, що це дійсно є факт народження дитини. Витяг з реєстру не потрібно надавати, як це було раніше. Якщо говорити про розміри цієї допомоги, то з 14-го року призначається допомога в одному розмірі при народженні першої, другої чи наступних дітей. Не розподіляємо ми на першу, другу чи третю дитинку. Тепер розмір допомоги становить понад 41 тисячу гривень, разова частина – це 10 тисяч гривень і по 860 гривень на протязі 3 місяців. На протязі 3 місяців розподіл здійснено для того, щоб оці 3 роки зарахували жінці. Щомісяця протягом 3 років. 3 років, так. Перепрошую, 3 років. Це зроблено для того, щоб оця виплата 860 гривень давала змогу зарахувати до стажу саме ці 3 роки догляду за дитиною. Угу. Чи є тенденція до зменшення або збільшення, враховуючи те, що змінилося? Ми пам'ятаємо з вами, що суми були набагато більші на другу-третю дитину. Зараз звертаються частіше, чи змінилась кількість народжень? Кількість народжень і відповідно звернення. Я не можу сказати, що є тенденція до зменшення народжуваності. Такого ми не спостерігаємо. Угу. Багато просто тоді говорили дійсно про те, що на цьому заробляли гроші. Певні особливості є, природні є особливості, якщо йдеться про одиноку мати. Що тут і що їй необхідно робити, на що вона може розраховувати у вашій службі? Якщо ми говоримо дійсно про жінку, яка народила дитину, одинокою матір'ю має вважатися і вважається лише та жінка, яка при реєстрації факту народження дитини у свідоцтві про народження відомості про батька записала зі своїх слів. Тобто, якщо жінка народила дитину і розлучилася з чоловіком, вона не може вважатися матір'ю-одиначкою. Якщо ми говоримо про допомогу, яку має право отримувати така жінка, яка є мамою-одиначкою від держави, то це допомога на дітей одиноким матерям. Але я звертаю увагу жінок, що з 1 січня 2016 року дійсно змінилися умови саме призначення цього виду допомоги. Якщо раніше допомога призначалася в певних розмірах, але був сталий розмір, менше якого жінка не мала права отримати, це було близько 350 гривень, то з 1 січня немає сталого розміру допомоги. Для кожної жінки, для кожної дитинки визначається індивідуальний розмір допомоги, який залежить лише від доходів мами або сім'ї, якщо мама вийшла заміж. І якщо, наприклад, взагалі максимальний розмір для дитини до 6 років – це 1228 гривень, для дитини від 6 до 18 – це 1531 гривня. Якщо мама отримує велику заробітну плату, наприклад, 4 тисячі гривень, і сама виховує цю дитинку, така мама не буде змоги отримати цю допомогу, оскільки її дохід перевищує цей прожитковий мінімум. А от мама, яка не працює і зареєстрована в центрі зайнятості, наприклад, я кажу, і не отримує жодного виду допомоги, буде отримувати допомогу в максимальному її розмірі.
Не надто великі цифри. Зрозуміло, що все ж таки коштів в бюджеті у нас не так багато, як хотілося б. І якщо ще говорити про допомогу у зв'язку із сімейними обставинами, можна так сказати, це допомога опікунам. На що там вони можуть розраховувати і про що йдеться? Якщо дитинка лишилася без батьків, або вона позбавлена батьківського піклування, в неї є такий певний статус, має офіційного опікуна, то, звичайно, така дитина має право розраховувати і отримувати допомогу від держави. Для дитини до 6 років максимальний розмір допомоги – це 2 прожиткових мінімуми. Якщо один прожитковий мінімум – це 1228 гривень, то 2 прожиткових мінімуми – це десь там 2,5 тисячі гривень, так, розмір допомоги. Але якщо опікун отримує на цю дитинку, наприклад, пенсію у разі втрати годувальника, то розмір допомоги буде становити різницю між максимальним розміром і пенсією у втраті годувальника. Це такий значний розмір. 2,5 тисячі – це… І основна все ж таки, основний шар питань, з якими до вас звертаються і до нас під час наших ефірів, і не лише під час ефірів, це стосується субсидії, допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. І тут дуже багато запитань, в принципі, типових, але вони для багатьох наших земляків є актуальними. Ну, по-перше, наприклад, чи є необхідність повторно звертатися за субсидією, якщо термін минув, ну, потім докладніше знов такий про термін, так. Якщо громадяни отримували субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, то взагалі відсутня потреба для повторного звернення. Взагалі потрібно звернутися лише один раз, і потім субсидія буде призначатися автоматично, без їх звернення. Це якщо говорити про субсидію на житлово-комунальні послуги. Існує ще другий вид субсидії – це субсидія для відшкодування витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо говорити про цей вид субсидії, то кожного року необхідно звертатися. Субсидія призначається на календарний рік, і якщо громадянин не звернеться, субсидія автоматично призначена не буде. Тобто термін один рік. Календарний рік. Календарний. Це стосується і субсидії на придбання твердого палива і на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо житлово-комунальні послуги призначаються при твердому паливі. Так. А в принципі, якщо йдеться про субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, тут який термін у нас? Якщо тільки на житлово-комунальні послуги, то термін призначення з місяця звернення до кінця опалювального періоду, але не більше, ніж 12 місяців. Наприклад, зараз листопад, я звертаюся з заявою в листопаді місяці, мені субсидія буде розрахована по квітень 2017 року включно. Так, ну, враховуючи все ж таки холодну пору року більше. Ну і трошки докладніше про процедурні ці питання, як саме обраховуються доходи родини при призначенні субсидії і чи є якісь зміни в процедурі при обрахунку сукупного доходу? Ну, взагалі для призначення субсидії дохід обраховується на рівні доходу за минулий календарний рік. Тобто зараз 16-й рік, ми обраховуємо доходи за 15-й повний календарний рік. Хочу звернути увагу, що до травня місяця ми мали змогу обраховувати дохід за бажанням громадян на рівні 3 місяців, що передують місяцю звернення. Зараз така норма скасована, і громадяни не мають права обирати, чи я хочу за минулий календарний рік, чи я хочу за 3 місяці, що передують місяцю звернення, лише за минулий календарний рік. Що стосується змін, які відбулися при обрахунку сукупного доходу, то дещо відбулися зміни в обрахунку доходів для пенсіонерів. Є і дуже часті такі випадки, коли пенсіонери в минулому році працювали, зараз особа не працює, і чи необхідно нам враховувати дохід минулого року, якого зараз вже фактично немає. В такому випадку ми призначаємо субсидію на підставі лише однієї пенсії. Крім того, доповнено норму щодо обрахунку доходів для осіб, які перебувають на строковій службі. Якщо громадяни, зареєстровані в житловому приміщенні, перебувають на строковій службі, раніше взагалі доходи їм не враховувалися, то з вересня місяця цього року дохід враховується на рівні половини прожиткового мінімуму. Це десь 689 гривень. Угу.
Чи можливо призначити субсидію без урахування громадян, які зареєстровані, але не мешкають у житловому будинку, у квартирі? Ну і, мабуть, тут запитання, як це довести все? Так, звичайно, це треба довести. Хочу звернути увагу, що якщо громадянин заповнює заяву, декларацію, він в обов'язковому порядку повинен зазначити всіх осіб, хто зареєстрований в житловому приміщенні, оскільки субсидія призначається з урахуванням всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. У разі, якщо хтось бажає, наприклад, щоб розрахували субсидію без врахування дорослих дітей, які не проживають вже певний термін, вони все одно мають право зазначити їх в декларації, а і зробити таку примітку, що син чи донька зареєстровані, але не проживають або проживають за іншою адресою. І в обов'язковому порядку зазначити, що бажають розглянути це питання в комісійному порядку. Це не означає, що особа виявила бажання і їй буде призначено субсидію. Рішення про призначення субсидії приймається комісійно. І у разі, якщо особа не надасть жодного документу, щоб підтвердило дійсно відсутність цієї особи, ми не можемо призначити субсидію. Що необхідно зробити для того, щоб призначили вам субсидію? Uh-huh. По-перше, це може бути документ, який підтвердить, наприклад, що син чи донька працюють в іншому місті, наприклад, там в Одесі чи в Вознесенську, чи будь-іншому місті. Або це може бути довідка з ЖЕКу, що особа фактично не проживає. Або це може бути довідка з фактичного місця проживання, що особа там проживає і сплачує за житлово-комунальні послуги. Або це може бути акт про непроживання, складений за допомогою працівників житлово-експлуатаційних контор. От мені цікаво, ЖЕК має якусь свою перевірку для цього провести? Чи вони... Я не думаю, що ЖЕК робить свою перевірку. Я так з практики знаю, що акт складається за свідченням сусідів, угу, які підтверджують там... Ну, певна перевірка, але, звичайно, вони не, підтверджують, не що дійсно походити. Така особа не проживає там з такого-то періоду. ЖЕК засвідчує підписи сусідів, і особа подає такий акт до органів соціального захисту населення, і вже комісія розглядає це питання і приймає рішення, так чи ні. Чи є якась особливість, і чи можливо призначити субсидію у випадку, коли в квартирі зареєстрована неповнолітня особа? Взагалі, субсидія не призначається у разі, якщо неповнолітня особа, яка має батьків, зареєстрована сама у житловому приміщенні. Але якщо лише вона? Лише вона, mm-hmm, так, лише сама зареєстрована. Але ми знаємо, що дуже багато діток, які позбавлені батьківського піклування, або діти-сироти, лишилися самі, зареєстровані у житловому приміщенні. В такому випадку є можливість призначити субсидію, але лише на підставі заяви опікуна. Опікун пише заяву, і субсидія призначається на загальних підставах, оскільки ми розуміємо, що сплатити дитина не зможе взагалі за своє житлове, mm-hmm, приміщення. Багато нюансів. Чи діє норма щодо необхідності сплачувати обов'язковий відсоток платежу? З вересня поточного року така норма взагалі не існує. Угу. Якщо раніше громадяни все одно ще надходять. Надходять, так, і нам телефонують. Взагалі раніше громадянин в обов'язковому порядку повинен був сплачувати свій обов'язковий відсоток платежу. Тепер такої норми не існує. Існує норма сплата фактичної вартості послуг за відрахуванням субсидій. Але якщо громадяни спожили, наприклад, там послугу водопостачання чи газопостачання на дуже маленьку суму, вони мають право сплатити оцю маленьку суму. І тоді вся сума субсидій буде накопичуватися на їх особових рахунках, і наступного місяця вони зможуть скористатися цією переплатою і взагалі не платити. Угу. Ось така ситуація, наприклад, у житловому приміщенні зареєстрована особа працездатного віку, але вона не працює і не перебуває на обліку в центрі зайнятості. Чи можливо в такому випадку отримати субсидію? Ну так, взагалі в такому випадку субсидія призначається. Раніше була норма, ми не призначали, ми відмовляли в призначенні субсидій громадянам, які не працюють. Відтепер ця норма скасована. Будь-який громадянин має право подати заяву і отримати субсидію на житлово-комунальні послуги. Лише існує така поправка, що для кожного громадянина, який не працює, у якого відсутній дохід, за кожен місяць відсутності доходу береться дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це десь 2756 гривень.
Цікаво. А от якщо особа, наприклад, працює і дохід в неї 1000 гривень, що є меншим, ніж прожитковий мінімум, то для такої особи буде братися прожитковий мінімум в розрахунок субсидії. Чи існує якась відповідальність громадян у разі подання недостовірної інформації про отримання Звичайно, доходу? відповідальність існує, оскільки кожен громадянин, який пише заяву на призначення субсидій, він своїм підписом засвідчує правдивість поданої інформації. Так? Якщо зазначаються доходи, і громадянин приховав один з видів доходу, внаслідок чого виникла переплата надміру бюджетних коштів, то, звичайно, хтось повинен відповідати за ці дії. І якщо це свідоме подання саме громадянина недостовірної інформації, то в такому випадку субсидія припиняється, і громадянин повинен повністю погасити оцю надміру використану субсидію. Теж ситуація така змальовується. Громадянин зареєстрований у квартирі, але тривалий час мешкає, ну, в даному разі у садовому товаристві. Чи можливо в такому випадку призначити субсидію? Так, щоб я зрозумів, субсидія на квартиру чи на те помешкання, де він все ж таки Ну, живе скоріш, це реально? На на квартиру. садовий На будиночок, садовий оскільки будиночок. це таке нагальне питання. Багато громадян у нас газифіковані садові будинки, вони там мешкають і вважають, що це є житловим Якісь приміщенням. садові роботи. Так, Польові, але огородні. я хочу звернути увагу, що субсидія взагалі призначається на житлові приміщення. Зараз я не знаю, щоб садові товариства були переведені саме в житловий фонд міста чи якихось селищ. Мені здається, І специфічний статус дуже. так, і тому призначити субсидію на садовий будиночок, навіть якщо там є газопостачання, електропостачання, водопостачання, ми не маємо взагалі жодного права. В такому випадку субсидія не призначається. До речі, хочу ще звернути увагу громадян. Дуже велика кількість питань надходить до нас з приводу призначення субсидію на літні кухні. Якщо це приватний будинок, є літня кухня, там мешкають, наприклад, пенсіонери-батьки, а в будинку мешкають діти. І діти хочуть призначити субсидію собі на житловий будинок, а батьки теж хочуть призначити субсидію на літню кухню, в якій вони мешкають і користуються, і платять за всі житлово-комунальні послуги. Хочу також звернути увагу, що субсидія призначиться лише дітям, оскільки вони мешкають у житловому приміщенні. Літня кухня – це не житлове приміщення, так. І до розрахунку субсидій їм врахуються батьки, їхні доходи. Серйозно. Ще одна ситуація. В квартирі зареєстрований пенсіонер. У 2015 році, крім пенсії, він отримав заробітну плату. Але в травні, наприклад, 2016 року він звільнився. Чи можливо розрахувати субсидію без врахування заробітної плати? Можливо, якщо громадянин отримував субсидію, так, і повідомив нас про зміну свого соціального статусу, що він був працюючою особою, тепер він не працююча особа, ми призначаємо субсидію на підставі лише пенсії за попередній повний місяць. Призначення субсидії з листопада береться пенсія за жовтень місяць. Тобто, Заробітна плата за минулий рік братися в розрахунок не буде. наскільки це типова ситуація, чи часто таке трапляється? Це досить типова ситуація. Досить багато пенсіонерів працюють і потім лишають роботу. І це така нормальна житійська ситуація. Ну, один з найпоширеніших, так можу сказати, міфів, мабуть, з приводу субсидії, стосується того, що багато хто вважає, що в разі отримання субсидії потім вони втрачають право власності на житлове приміщення. Що ви з цього приводу скажете? Так, існують такі міфи. Я хотіла б ще декілька міфів таких розвіяти. Щодо цього міфу, Так, що наприклад. отримання Якщо нам субсидії, доплачують, то ми вже не то можемо ми скористатися втрачаємо цим міфом. право на власне своє житлове приміщення. Це дійсно є міф, оскільки субсидія жодним чином не пов'язана з втратою права власності на своє житлове приміщення. І громадянин, який отримає субсидію, ні в якому разі не втратить право на це житлове приміщення. Потім дуже багато звернень надходять, чи зможу я подарувати, наприклад, дітям, чи передати дітям у спадщину своє житлове приміщення. Зможуть люди передати і не втратять вони своє житлове приміщення. Другий міф стосується щодо
призначення субсидії у разі наявності великих паїв. Що якщо у особи є великий пай, земельний пай, така особа не має взагалі жодного права на отримання субсидій. Ні в якому разі така особа має право на отримання субсидій. Більш того, якщо пай здано офіційно в оренду, враховується дохід згідно з договором оренди, який отримує особа. Якщо пай не здається офіційно в оренду, дохід ніякий не враховується. Раніше ми самі обраховували дохід, тепер він не враховується. Існує ще один міф, що якщо особа, наприклад, купувала валюту, вона позбавляється права на отримання субсидій. Це теж міф, оскільки єдиною умовою, за якою ми маємо право відмовити в призначенні субсидій, це придбання квартири, машини на суму понад 50 тисяч гривень. До переліку покупок не віднесено купівлю валюти, тому це також є міфом. Ви згадали про, як один з варіантів, як один з міфів щодо людини, яка володіє земельним паєм. А є взагалі якісь особливості в нарахуванні, в процедурі між міськими жителями і сільськими? Чи все абсолютно однакове? Різниця в призначенні субсидій? Так, ну, можливо, якась специфіка. Ні, субсидія якась взагалі специфіка. Призначається, специфіка існує в призначенні субсидій на тверде паливо. Так. І в призначенні субсидії на житлово-комунальні послуги. Так. Тверде паливо призначається, виходячи з річного доходу. Угу. Ми складаємо за весь рік дохід, і з оцього великого доходу ми обраховуємо субсидію. Субсидія на житлово-комунальні послуги обраховується з середньомісячного доходу. Тобто ми складаємо і ділимо на 12 місяців. Оця специфіка, а в залежності від місця проживання, ні, такого у нас немає. Угу. Ну, просто всі рівні. Більшість тих, хто має земельні паї, це все ж таки мешканці районів і сіл області. Ну, взагалі-то так. Більшого, так. А щодо категорії населення, ви згадували про те, що є підвиди допомоги, наприклад, тим, хто відбуває на строковій службі в армії. Кого в першу чергу, в принципі, ну, я намагаюся сформулювати запитання, кого більше серед тих, хто отримує субсидії? Це пенсіонери все ж таки в першу чергу, інші категорії раніше населення? Раніше було так. Це було, раніше це були пенсіонери. Зараз, враховуючи тарифи, я не можу сказати, що субсидію в переважній кількості отримують лише пенсіонери. Зараз субсидію отримують, якщо говорити про охоплення Миколаївської області субсидіями та пільгами, то зараз субсидіями та пільгами охоплено майже 53% населення Миколаївської області. Це, такого не було. Це йдеться про домогосподарство чи про всіх громадян? Про домогосподарство, оскільки субсидія призначається на домогосподарство. Угу. Не на кожну особу, а на домогосподарство. Такого не було з 95-го року започаткування програми житлових субсидій. Угу. Тому я не можу сказати, що лише пенсіонери отримують субсидію. Це не надто оптимістична інформація. І тим не менш, на жаль, саме нею ми мусимо сьогодні закінчувати нашу бесіду. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, що багатьом нашим глядачам це було корисно. Ну і, напевно, враховуючи те, що це все ще дуже актуально, будемо бачитися в ефірі. Дякую вам. Бачення.